Вітаємо всіх в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми розпочинаємо прес-конференцію з Ольгою Деменко, директоркою департаменту освіти Харківської міської ради. Сьогодні поговоримо про підсумки поточного навчального року. Прошу, Ольга, вам слово. Доброго дня. Ну почнемо з того, що ми з вами всі наскільки нині об'єдналися як одна величезна родина, і ми об'єднані. Мужністю, стійкістю і гордістю за нашу країну, і Харків це символ стійкості. Але справжнім серцем, душею нашого міста являються наші діти. І Символічно те, що ми сьогодні з вами зустрічаємося напередодні Дня захисту дітей. Бо закінчити війну перемогти це значить захистити наших дітей. Попри бомбардування, попри військову агресію, освітній процес в закладах освіти міста Харкова не зупинявся жодного разу. Але, на жаль, уже третій раз. Ми закінчуємо навчальний рік в умовах російської агресії. Тому зразу хочу сказати, що не може не бути освітніх втрат, бо навчальний процес майже повністю проходить онлайн, бо майже 50% дітей не знаходяться в місті Харкові. Бо вони знаходяться по всій Україні, 35% знаходяться за кордоном. Це не може не, негативно не впливати на освітній процес. Але ми чітко розуміємо: перш за все, це життя дитини, це її безпека, її здоров'я, а все інше ми надолужимо. І ми пишаємося своїми дітьми не тільки тому, що ми їх любимо більш за все, ми пишаємося, бо в нас є багато приводів з того, щоб ми могли ними пишатися. Незважаючи на військовий час, харківські школярі продовжують утримувати лідерство з усіх інтелектуальних змагань. Які проводяться в Україні. Наведу такий приклад: проводяться всеукраїнські учнівські турніри. Так, от, не в всеукраїнських учнівських турнірах наші школярі здобули 21 перемогу. Це трохи більше, ніж половина всіх перемог, які здобули школярі України. Тобто, Харків'яни мають більш ніж половину всіх перемог українських школярів на всеукраїнських турнірах. Велика кількість перемог в малій академії наук на всеукраїнських олімпіадах. Є перемоги на міжнародних олімпіадах. Я вже не говорю про перемоги наших спортсменів, наших творчих особистостей. Я щиро запрошую вас. Відвідати наші телеграм-канали, які називаються Харківські Герої Освітнього фронту і Харків надихає, де ми публікуємо матеріали про, про наших надзвичайних, видатних дітей. І наша головна мета, щоб наші діти були не дітьми війни, щоб наші діти були дітьми перемоги. Я можу дуже довго розповідати про, про цих героїчних дітей, але не можу не сказати про їх вчителів. Бо майже 80% харківських вчителів в Харкові. 100% керівників закладів освіти міста Харкова в Харкові. Всі вони, крім складної навчальної роботи. бо... Проводити уроки онлайн це набагато складніше, не спілкуючись, не маючи контакту з дітьми, намагатись їх згуртувати, організувати, навчити, перевірити знання це дуже складно. Я хочу сказати, що я це бачу в очі, бо моя рідна сестра вона вчитель початкової школи. І коли були страшенні бомбардування, і ми жили всі разом в більш безпечному районі, а не в селищі Жуковського, як ми зараз це робимо, то я бачила, як вона це робить. Це дуже складно. Це дуже складно. Але наші вчителі встигають провести уроки, допомогти рознести гуманітарну допомогу, волонтерити. Плести маскувальні сітки, випікати смаколики, донатити, бути донорами. Тому війна перевірила нас на стійкість, ми стали сильніші, ми стали мужніші і освітній процес не залишився. Осторонь. Майже 400 вчителів прийняли участь в міському конкурсі учитель року. Це було дуже серйозне змагання, і я вам скажу: переможці, які стали ну, такими символами для нашого міста і для країни, бо вони пішли далі приймати участь у всеукраїнському конкурсі, їх харківський міський голова Ігор Терехов проініціював. Щомісячне преміювання переможці, а їх у нас шість. Щомісяця будуть отримувати протягом року 10 тисяч гривень стипендії, а лауреати їх більш ніж 10, вони отримуватимуть що 3 тисячі гривень. Самі розумієте, що дуже добре це моральна підтримка, але матеріальна підтримка нашим людям. Точно не завадить. Ой, вибач, вибачте, будь ласка, телефон. Я хотіла би ще зупинитися на особливостях виховної роботи, бо психологічна підтримка, підтримка проведення виховної роботи це дуже важлива частина нашої роботи. Дуже… Дуже складно, дуже складно спілкуватися в онлайн режимі, але ми зобов'язані це робити. Ми працюємо тут із міжнародними партнерами, з ЮНІСЕФ щодо безпекової психологічної підтримки і вчителів, і батьків, і дітей. До цієї роботи залучились, звичайно, і батьки. До, до всього, що проходить в освітньому процесі, залучена міська батьківська рада. Щодо стану наших навчальних закладів, то я думаю, ви це все знаєте і без мене, бо майже 60% будівель навчальних закладів пошкоджені. Є навчальні заклади, які повністю знищені, але робота по відновленню. Здійснюється дуже активно. Це і за кошти міського бюджету, і за кошти міжнародних партнерів ми чітко бачимо, які перспективи відновлення. На жаль, деякі заклади пошкоджені були вже і в друге, і в третє. І нашим особливим досягненням, тим, Чим пишається не тільки в нашій країні, а, мабуть, у всьому світі, це наші офлайн-осередки. Нам вдалося уже з вересня 2023 року розпочати навчання в змішаному форматі, тобто, частина дітей вийшла навчатися офлайн. В нашій метрошколі. Це унікальний проєкт, який ніхто ніколи не робив, і дай Боже, щоб ніхто ніколи його і не робив, і не потрібно було його робити. В метрошколі побували журналісти з 32 країн світу. Важко сказати напрямок континенту, звідки б не було гостей і які б. Просто не дивувалися, як діти навчаються в нашій метрошколі. І ось зовсім недавно, на початку травня, ми розпочали навчання в так званій ми її називаємо підземна школа, але це протирадіаційне укриття, де навчаються одночасно понад 400 дітей. Тобто ми щодня в дві зміни маємо можливість охопити майже 900 дітей навчанням. Це дійсно, це дійсно серйозний здобуток, бо ці осередки це єдині такі приклади в нашій країні. І Ігор Терехов, міський голова, він націлює нас на те, щоб ми максимально розширювали можливості офлайн навчання, але виключно в безпекових умовах, виключно в спорудах, в захисних спорудах цивільного захисту. Зараз ми над цим дуже активно працюємо, і я маю надію, що з. Вересня місяця кількість дітей, які навчаються онлайн. Офлайн у нас розшириться. Нині офлайн навчається більш ніж 3 тисячі дітей. Ми розуміємо, що це мало, але ми будемо намагатися розширювати кількість дітей, що навчаються офлайн. Я з задоволенням відповів на ваші питання, бо розповідати можу дуже-дуже довго. Можна зараз одне питання. Ви кажете, три тисячі дітей навчається так, офлайн? Так. Це в метрошколі тільки? чи це Ні, це їм в дві тисячі. У нас є п'ять станцій метрополітену, у нас є протирадіаційне укриття в одній із шкіл, в школі 173 і в підземній школі. Зараз в, в загаль-загалом це 3146 там дітей, але ми зараз працюємо вже на розширення над розширенням осередків в метрополітені, в ПРУ і в плануємо будівництво нових підземних шкіл. А можете сказати, будь ласка, який орієнтовно це відсоток від загальної кількості? Звичайно, я скажу наразі в місті Харкові перебувають 54 тисячі дітей. Всього у нас за мережею ми навчаємо 104 тисячі дітей, тобто ми навчаємо всіх по всьому світу. А в Харкові трохи більше 50%, 54 тисячі. Якщо ми візьмемо трохи більше 3 тисяч, то це десь 8%. Десь 8%. Це небагато. Але це, це те, що ми наразі маємо. А, скажіть, будь ласка, у мене питання стосовно випускних останніх дзвоників, чи будуть вони, і якщо так, Я в якому готова. форматі? Добре. Останні дзвоники в нашому місті будуть проходити виключно в онлайн форматі, тобто всі 104 тисячі дітей почують останній дзвоник в своїх гаджетах. Але там, де діти знаходяться в повній безпеці, тобто в метрошколі, в підземній школі ми зробимо для них якісь символічні свята, привітаємо, може, трохи з ними там пограємо, будемо їх розважати, якісь подарунки для них придумаємо, ну, Вірніше, вже придумали. Тому офлайн дзвінок буде лише для тих дітей, які навчаються в захисних спорудах. Всі інші виключно онлайн. Що стосується випускних, у нас є думки і по поводу з приводу онлайн і з приводу офлайн, але ж зрозумієте, все рівно батькам необхідно буде прийти в заклад і особисто забрати документи. Тому я думаю, якщо, ми, якщо навіть безпекова ситуація не дозволить нам провести... Святковий випускний вечір, то директор в укритті особисто при врученні документів зможе привітати і батьків, і дітей просто в звичайному спілкуванні. Розумієте, багато хто говорить, що там яке свято, війна, війна це для нас, а дитинство воно одне. Діти не повинні весь час бути в якомусь е, негативі. Вони повинні радіти, сміятись, бо їм ще жити. І нам потрібно, щоб от в цей проміжок, часу, в тяжкий проміжок часу у дітей було якнайбільше позитивних емоцій, щоб на їх психіці, на їх подальшому житті. Оця трагедія якнайменше відобразилась це такий чисто психологічний підхід. Є ще запитання, так? Іванівна, доброго дня. Скажіть, будь ласка, може, ви аналізували скільки заявок від батьків на наступний навчальний рік, щоб хотіли навчатися саме офлайн? А ви маєте на увазі в першому класі а, чи всіх, взагалі всіх так? Ну давайте я зупинюсь на першокласниках. Ми проаналізували, що слідуючий рік ми наберемо десь 7 тисяч першокласників і 5 тисяч батьків заяви вже подали. Зразу хочу сказати, що заяви ми приймаємо у будь-якому варіанті електронною поштою. На мобільний телефон в будь-якому меседжі, чи директорові, чи класному керівникові, аби лише ми бачили, що це заява від батьків, і вони в тому ж електронному вигляді можуть надіслати документи дітей. І це може бути і офлайн, якщо батьки хочуть особисто познайомитися із школою. А що стосується. Взагалі, кількості дітей, то кількість дітей трохи зменшиться. Чому? От зараз дітей у нас 104 тисячі, але у нас випуски, які ідуть, от, наприклад, 10-11 класи. От 11 класів у нас 8, майже 8,5 тисяч. Вони підуть, а Прийдуть 7,5 тисяч першокласників, тобто вже мінус тисяча. Дев'ятикласники, їх багато, їх майже 10 тисяч. Багато з них підуть до професійно-технічних навчальних закладів, до коледжів, їх теж змішать. Тому ми прогнозуємо десь зменшення на 2-3 тисячі, але не за рахунок тих, хто. Покине нашу освітню сім'ю, а за рахунок зміни самої мережі навчальних закладів. хто з них хоче само офлайн? На, так, ми зараз проводимо опитування і ми зараз уже формуємо мережу. О, дивіться, приклад такий: на станції Масельського ми плануємо. Чотири нових осередки для навчання. І уже зараз Немишлянський район активно працює з батьками над тим, хто з дітей бажає навчатися офлайн. Це, тому і у нас буде охоплення. От індустріальний район, майже всі бажаючі будуть охоплені, бо ми зможемо у підземній школі навчати. Півтори тисячі дітей, ну, позмінно чи, і так далі. Тому ми цю роботу ведемо, це робота щоденна, це робота класного керівника, це робота директора школи, ми її узагальнюємо і намагаємося задовольнити потреби батьків. Але якщо нам не вдасться задовольнити всіх, то без образ, перш за все, ми будемо е, зараховувати до офлайн навчання першокласників і початкову школу. Бо е, старшокласники у нас надзвичайно розумні, вони розумніші, ніж вчителі, вони такі е, е, надсучасні, творчі і так далі. І для них. Для 9, 10, 11 класів онлайн-навчання взагалі не проблема. Взагалі не проблема. А для малюків, для малюків, для 6, 7, 8-річних дітей це дуже складно. По-перше, це складно самій сім'ї, бо мамі, чи бабусі, чи батькові чи комусь треба сидіти поруч, допомагати. Це перше. Друге, це шкідливо для здоров'я, бо для малої дитини. Три-чотири уроки в гаджеті щодня це шкідливо. І по-друге, рівень соціалізації, рівень формування колективу нульовий. Ви навіть не уявляєте собі, коли ми відкрили підземну школу і прийшли діти. Я дивлюся, стоїть вчителька красива, струнка, молода. Я кажу, що ви так хвилюєтесь? Вона каже: я хвилююсь, що мене діти не взнають. Вони ж, каже, мене бачили тільки отак. Вони ж мене не бачили жив ну, вживу. Хтось узнав, а хтось, а хтось і не узнав. І діти в травні місяці вперше побачили своїх однокласників. Ну, це, це, це звичайно, це щось надзвичайне, це щось надзвичайне. Так. можна уточнити? Масильського, це та що буде нова станція? Чи вона буде? це буде нова? Це буде шоста станція. Це буде шоста станція. е, е, За підтримки ЮНІСЕФ е вона буде е створюватись і за підтримки. Е е Державної підтримки Німеччини вона буде облаштовуватись. Ми у нас вже є такі домовленості. І ще у нас є один осередок. Ми його розглядаємо. Я поки озвучувати не буду, щоб ви потім не сказали, що я вам збрехала. Але ми плануємо розширюватися. І в планах офлайну скільки дітей? Ну ми плануємо додатково. Ми на сьогодні ми чітко бачимо. На сьогодні ми чітко бачимо, що не менш ніж на півтори-дві тисячі кількість дітей, що навчаються офлайн, збільшиться. І першокласників ну, початкових? пріоритет, пріоритет першокласник, пріоритет початкова школа. Ось, наприклад, дивіться, підземна школа. Ми вже в, в індустріальному районі. Ми вже прийняли тисячу заяв на навчання, і із цієї тисячі заяв майже 350 заяв це в перший клас. Це в перший клас. Тому перш за все будемо охоплювати першокласників і продовжимо знову ж таки дуже ефективну роботу по вихідних. У нас метрошкола не пустує жодного дня, по вихідних у нас там. Працюють так званий метросадочок. Ми працюємо там, на жаль, через брак приміщень лише з дітьми шестирічного віку, які підуть до перших класів. Тобто, оці діти, які йтимуть в перший клас, вони вже пройшли підготовку, і вони вже знають, хто буде їх однокласником. І ще одне питання. А мережа самих шкіл, ліцеїв, як зараз у нас, вона змінилася, скоротилася? Ні, і е, по кількості 9-10 класів я не знаю, є школи, які втрачають ці два класи. Е, е, ні, вони не втрачають справа в тому, що е, е, в 21-му році і цей процес тривав, і ми його завершили уже в 23-му році, е, була здійснена реформа. Загальної і середньої освіти. Наразі у нас немає загальноосвітніх шкіл, наразі у нас немає спеціалізованих шкіл. У нас є гімназії і є ліцеї. Чим вони відрізняються? В гімназії навчання завершується 9 класом. А в ліцеї навчання завершується 11, ну а надалі буде 12 класом. Тому це не про це не, не те, що ви говорите, що деякі школи не зможуть набрати 10 клас. Вони по своєму статусу вже не будуть набирати 10 класи, бо вони завершують навчання дев'ятим класом. Це дуже правильно, бо ліцеями стали школи більш е, успішніші. Ті, які користуються популярністю у батьків, там, де є дуже висококласні педагоги, тобто, замість того, щоб всі школи випускали одинадцятикласників, тепер це буде із 184 шкіл, це буде 100 шкіл. Але... Вони будуть надавати більш якісну підготовку старшокласників. Там буде і матеріальна база міцніша, і комп'ютерна база, і педагогічна, педагогічний склад. Тому це отак. А загальна кількість десятикласників, загальна кількість, вона буде на рівні минулих років. Скільки ліцею, скільки у нас гімназій? На, сьогодні і... на сьогоднішній день uh -huh. я вам е, з, чітко до однієї одиниці не скажу, бо, бо кожне це питання сесійне ми виносимо на сесію е, процес переіменування шкіл. От наразі приблизно 100 ліцеїв і 80, і 70 гімназій і ще 14 виключно початкових шкіл. у нас Є зараз така категорія, як початкова школа? Ну, наприклад, там у нас 179, 180, 176, 177 – Це школи, де лише початкова школа. До речі, дуже зручно і батькам, і дітям, і зручно, і комфортно. Ольга Івановна, скажіть, будь ласка, до нового теж, навчального року з якою кількістю поремонтованих шкіл? Харків прийде, якщо є такі цифри чи плани, так, от за цей літоч... Ну, я вам скажу, що за кошти міського бюджету вже відремонтовано 50 шкіл, Уже відремонтовано. Але, на превеликий жаль, от лише на минулих тижнях пошкоджений центр дитячої творчості, дитячо-юнацька спортивна школа, дві школи на Олексіївці. Вчора професійно-технічний навчальний заклад, тому вибачте, але тут прогнозних показників я надати не можу. Це, по-перше, по цьому. А по-друге, є міжнародні партнери, які, наприклад, ЮНОПС, Фіни, Німеччина, вони взяли об'єкти для ремонту і тут. Вони ж нам не підзвітні, не підконтрольні, ми ж їх не можемо підганяти. Вони зроблять тоді, коли у них будуть можливості, безпека, гроші і так далі. Але ми всі з усіма партнерами міжнародними, ми на постійному, на постійному зв'язку. Що стосується, наприклад, закриття контурів, то контури закриваються. Відразу, в той же день, як тільки відбувся приліт, це дуже болюче питання, і, на жаль, не завжди я, як управлінець, можу його прогнозувати чи ним керувати. А ще щодо книжок хочу спитати видавництво фактор друк, да, от біда велика для всієї України. Чи прогнозували, можливо, якісь підручники мають змінитися за це літо? Так, і ви їх чекали? Я розумію, що ще три місяці. Так, є, але... я готова вам відповісти мені, мені дуже жаль, боляче було дивитися на ці спалені підручники. Таке враження, що ворог. Взявся воювати з освітою, з культурою, з інтелігентністю, ну, знищити те, чого в них немає. Але фактор друк не друкував для закладів загальної середньої освіти підручників. Ми одержуємо підручники. ну, Десь 80% підручників, 70-80% підручників для нас видруковує ранок. Для нас відруковий ранок, вони теж потерпали, вони теж мають прильоти, але вони встигають, і нові підручники будуть у тих класів, які крокують по новій українській школі. От в минулому році. Це були шості класи сьомі, зараз сьомі, восьмі це ті класи, які будуть уже за новою програмою навчатись. Лише їм будуть видруковувати нові підручники. Всі інші будуть використовувати ті ж самі, що й були. Ну я вам скажу, що Міністерство освіти і науки відпрацювало дуже чітко у минулому навчальному році. І ми майже без затримки отримали всі необхідні підручники. Будемо мати, будемо надіятись, розумієте, це не питання органів місцевого самоврядування, бо Міністерство освіти і науки проводить тендер на видрук цих підручників, їх видруковують, потім їх відправляють в регіони. Ну, здійснюють розподіл згідно нашої заявки, відправляють в регіони, і ми їх одержуємо безкоштовно у регіонах. Тому все буде залежати наскільки чітко відпрацює Міністерство освіти і науки. Але виходячи із попереднього досвіду, все було добре. На жаль, не всім дітям ми їх можемо віддати. Ви ж розумієте? Бо багато дітей за кордоном. І ми їм не немає не фізичної так, можливості їм передати. Але ті, що в Харкові, ті, що в Харкові, ті підручники маю надію, отримають. Звичайно, з підручниками складно, бо десь у когось згоріли, у когось пропали. Але ми з розумінням до цього ставимося, бо ви ж розумієте, що приліт. І, чесно кажучи, не про підручники, перш за все думає родина. Тому ми з розумінням ставимося де треба. Ми їх списуємо, і батьки ставляться з розумінням, передають, як кажуть, вони повертають до школи. Ми передаємо їх слідуючому класові. Тому наразі не можна сказати, що у нас є напруга щодо забезпечення підручниками, так скажемо. Ольга, а у вас є інформація про те, скільки дітей, які за кордоном, залишаються і в нашій школі, тобто відразу дві школи. Вони... Ми дивіться наразі тридцять чотири тисячі дітей знаходяться за кордоном. Це ті 34 тисячі, які навчаються в наших школах, в наших школах. Бо... Дехто із, дехто із сімей, виїхавши, забрали документи зі шкіл. Вони вже в нас не обраховуються. А це ті 34 тисячі, які в мережі наших шкіл і які виходять на навчання. Хтось із них відвідує школу у відповідній країні, а хтось навчається лише. В нашій школі це залежить не тільки від бажання батьків, це іще залежить від вимог тієї чи іншої держави. От, наприклад, ви, мабуть, читали, що Польща буде вимагати, щоб діти, які перебувають, ну, шкільного віку, які перебувають на території країни, щоб вони навчалися. тому, Якось будем, Ми навіть ми навіть, Міністерство видало відповідний наказ, дуже правильний, де, якщо, наприклад, ваша дитина навчається в школі там, Німеччини, Нідерландів там, чи Бельгії, де завгодно, але вона хоче відвідувати і уроки шкільні, а фізично це дуже складно. То ми створюємо для таких дітей окремий спосіб навчання. Ми для них створюємо окремі освітні програми, де діти будуть відвідувати лише український компонент, тобто українська мова, література, історія України, географія України, а всі інші предмети: біологія, хімія, математика їх можна буде перезалікувати дитині для того, щоб перевести її з класу в клас. Це, це б непогано. У нас вже є е, кілька таких класів, і я думаю, що таких кілька класів, е, ну, кількість таких класів збільшиться. Ми пояснюємо батькам, як це можна зробити, щоб не перевантажувати дитину, яка мало того, що вона на чужині. Що їй складно навчатися в новому колективі з, новою, з новим мовленням, і ще їй треба і проводити уроки в складної школі, бо вчитель провів уроки для тих, хто в межах України і Харкова, а тоді йому ще треба поспілкуватися з тими, хто за кордоном, а, а вчитель одержує заробітну платню за. за як, як кажуть за одинарне проведення уроку, а не двійне. Самі розумієте? Так, тому з цим працюємо. Дякуємо, немає більше питань, так? Пані Ольга, тоді вам щиро дякуємо за те, що прийшли, поділилися і планами, і здобутками за цей рік. І сподіваємося, що вже новий навчальний рік дуже хотілося б вірити, розпочати в мирному Харкові. І дякуємо всім взагалі працівникам освіти за вашу роботу, за те, що продовжуєте в надскладних таких умовах навчати дітей. Вітаємо вас з завершенням навчального року. Ще раз всім дякуємо за увагу. Дякую, дякую.